В зв'язку з ситуацією, що наразі склалася в Україні, ігри можуть урізноманітнити дозвілля ваших дітей під час тривалого перебування вдома. Ігри здатні не просто відволікати дитину, а й поліпшити її настрій та всебічно розвивати. Гра – провідний вид діяльності дитини до 6-7 років. Дитина постійно спостерігає, імітує та моделює відносини, поведінку і діяльність дорослих. Моделювання відбувається у вигляді сюжетно-рольових ігор. Рольові ігри – хороший спосіб розвивати у дитини навички, які будуть корисні у майбутньому. Один з кращих способів – розвинути їх творчі здібності. Дитина вигадує і розігрує різні історії. Уподобання іграшок може сказати, як може себе дитина проявити в майбутньому. Якщо улюблена іграшка є конструктор, то можна говорити про посидючість, терплячість, завзятість. Такі діти більш самостійні, для них привабливі професії, пов'язані з програмуванням, математикою. Якщо ваша дитина любить грати солдатиками, це гра для лідерів. Це ціла історія, план, стратегія. Такий полководець ніколи не буде ведомим або підлеглим. Він обов'язково буде начальником. Часто діти цікавляться динозаврами. Це дітки дуже захоплені, допитливі, які тяжіють до знань. Це явні фізики, біологи, зоологи, ветеринари. М'які іграшки популярні у всіх дітей, незалежно від віку. Це не тільки розвага, але й справжній друг, з яким дитина може розділити всі радощі та печалі. Іграшку плюшевого ведмедика розробили в США. Назвали на честь президента Теодора Рузвельта. День ведмедика Теді в США, Британії, скандинавських країнах святкують кожного року. Ведмедики є одним з найпопулярніших подарунків для дітей, і їх часто дарують дорослим на знак прихильності, привітання та співчуття. В Одесі відбулася виставка ведмедиків Теді, які прибули зі всього світу, і до них приєдналися і поробки одеситів своїми руками. Мобільний телефон став перехідним об'єктом дорослого, замінивши плюшевого ведмедика-малюка для комфорту та відчуття приналежності. Чеснота ведмедика в тому, що він не може любити себе, тільки інших. Ведмеді сплять вдень, вночі вони не сплять, щоб прогнати погані сни. В світі, де всі здаються більшими, голоснішими за вас, дуже приємно мати маленького спутника. Прокинься в найшибенішу темряву ночі і почуй дощ. Простягни руку, ведмедика візьми і знову лягай спати. Вам потрібно лише поглянути на справжнє обличчя Теді, аби відразу побачити, що за ним стоїть вірність, здоровий глузд і, перш за все, надійність. Ведмідь знає всі твої таємниці і зберігає їх. Світ розділений на дві нації – ті, у кого є плюшеві ведмедики, ті, у кого їх немає. Кожен вважає іншого дивним. Плюшевим ведмедикам не потрібні серця, оскільки вони вже
наповнені любов'ю. Ведмедям потрібні люди, людям потрібні ведмеді. Не обов'язково бути молодим, щоб знайти друга у ведмедику Теді. Любіть своїх малюків, будьте уважні до них і приділяйте якомога більше часу, адже діти неймовірно швидко ростуть. Дякую за увагу!